right, we're on our way back. We had a good day, and Pasha's going to share an interesting story from a couple nights ago. We were having dinner at the hotel, and I had my translation app, which has a voice to it. It's like a voice assist, basically speaking the translation. I had it set to Russian by accident, and we're in the east part of Ukraine, and I didn't know what was going on. So Pasha's going to tell you the interesting thing that happened. Ну, ситуація виглядала іншим чином. Дивіться, ну всім відомо, що в Україні з урахуванням останніх подій, м'яко кажучи, не дуже добре відношення до російської мови взагалі, а тим більше в місцях великого там скупчення людей і так далі. Ми були в кафе в отелі, замовили собі вечерю, сиділи, спілкувалися, а у Джастіна налаштований перекладач був на англійсько-російська мова. І тому, коли він якесь речення нам озвучував, якусь подію розказував, то гучномовець на все кафе російською мовою нам робив переклад. Ну і сиділи молоді люди, як пізніше виявилося, один, до речі, військовий, був поранений, зараз знаходився на реабілітаційному періоді вдома. Вони почули це і були, звісно, дуже здивовані. І для того, щоб прояснити, а хто ми є насправді, вони викрикнули гасло «Слава Україні!». І коли почули відповідь «Героям слава!», то вони були, ну, приємно здивовані, скажімо так, підійшли до нас, ми пообнімалися, поспілкувалися, розказали, чим ми займаємося, розказали, що ми волонтери і таку, ну, корисну роботу робимо на протязі вже 10 місяців. Ну і все стало на свої місця. Хлопці нас ще пригостили віскі. Всі залишилися задоволені. Так що мова має значення. So Pasha managed to diffuse a potentially, I don't know if you would call it dangerous situation, but an uncomfortable situation for sure, and got us out of that, and got us a shot of whiskey as well, which was bonus. I didn't even know what was going on. So that's the story from last night at the hotel, and that's it. Have a great day. Papa. Papa. Papa.